Війна в країні триває, корупція процвітає. Я Юлія Гончар, вітаю вас. Ми сьогодні розглянемо нагальні питання, котрі стосуються кожного. Я хочу представити свого колегу Валентина Щербачова. Валентин Васильович, вітаю. Вітаю, Юлія. Одразу вітаю всіх, перше питання. Дуже така болюча проблема, як суспільне мовлення. Що ж тоді буде з українським радіо і українським телебаченням? І у мене питання. Відповідно до закону України про суспільне телебачення і радіомовлення України, Національна суспільна телерадіокомпанія України – це державна установа, яка контролюється не чиновниками, не урядом і навіть не кількома керівниками Національної телекомпанії України, а наглядовою радою. Але ми знаємо, що ця наглядова рада ще не створена. Так, слово «державна» все ж таки, знаєте, ми маємо дуже сумний досвід так званих акціонерних товариств. Публічне акціонерне товариство, де 100% акцій держави, держава керуватиме. Тут ніякого суспільного телебачення на основі цього проєкту, авантюрного, корупційного, не може бути. Наглядової ради дійсно немає. В наглядову раду, знов-таки, потраплять за цим проєктом не лише представники Верховної Ради, це само собою вже, ми знаємо, що це таке буде, а і представники тих, хто прорвався до цього проєкту, не знаючи, як його здійснити. Так, суспільне телебачення потрібно, і радіо потрібно суспільне. Але, повірте мені, я дуже багато працював над створенням кількох каналів. Один створений, національний спортивний канал, не був створений, тому що у держави не було грошей. Але розробляючи ці проєкти і бізнес-плани, так довелося вже мені стати і економістом також, і юристом. Я вам хочу сказати, що оцей проєкт так званого суспільного телебачення потребує десь як мінімум півмільярда гривень на його запуск. Півмільярда гривень, причому буде звільнено і знищено в 22 містах державна власність державних телерадіокомпаній. Буде знищено ось тут на Хрещатику 26 Національну радіокомпанію України. Буде знищено не те телебачення, яке є тут. І нікого не, я так розумію, з тих реформаторів не хвилює те, що на вулиці залишиться дуже багато, тисячі кваліфікованих спеціалістів. А це кузня кадрів для усіх каналів. І в якій державі немає державного телебачення і радіо? І саме що це за держава? Так, і саме цікаве стосовно того, що раніше говорилося, що всіх людей звільнять і 40% тих же наберуть. Але зараз вже нова інформація стосовно того, що будуть брати нових журналістів. Питання, навіщо? Я хочу запитати у реформаторів. І ми надамо мою трибуну, будь ласка. Хоч на одне питання, яке задавалися вже, я знаю це і на першому національному був, і говорив з колегами, на жодне запитання щодо організації суспільного мовлення тут конкретних відповідей від організаторів цієї авантюрної штуки ніхто не мав. Це іграшка, на яку немає грошей в державі, як сказала розумна фінансист, яка зараз буде керувати фінансами в нашій країні. Це іграшка. А є, ви знаєте, дуже багато варіантів створення суспільного телебачення. Давно вже було створено. Його заговорили. Заговорили ті, хто не має відношення до практичного телебачення і радіо. А не ті, хто займаються проривами у сферу, де можна сісти на державні фінансові потоки. І я не стверджую, що, ви знаєте, якщо взяти спеціалістів, яких дуже багато, і порадитися з ними, і зверніть увагу, є громадське телебачення, вже громадське працює. Вони просять допомогти їм. Тут уже можна взяти олігархічні канали тих, хто втекли. Втекли вони зрадники. Але держава поки що ніяких спроб не робить на те, щоб повернути сюди мільярди, вкрадені у нас з вами. Це про щось говорить. Якби хоча б 50 з 130 мільярдів, які вивезені за кордон цими ворюгами, були повернуті в Україну, то проблем з бюджетом не було б. Ну, а зараз, як правильно сказала Юля, війна і під час війни втілювати в життя ефемерні проекти, чесно кажучи, які потребують великих вкладень, просто шкідливо, це я м'яко кажу. І суспільне телебачення, знов-таки підкреслюю, воно має бути суспільним і має на нього впливати суспільство. І ніякі схеми, ось такі,
публічне акціонерне товариство. Вони не мають пройти. І це вже розуміють наші колеги. Близько 400 відгуків одразу в нашому Фейсбуці на Майдан ТБ на розкриття цієї схеми. У нас вже він є цей пост, і на нього відгукуються колеги з усіх усюд. Пояснюю ще деякі деталі цієї схеми. 22 міста, 22, ну, ви знаєте, споруди, отак як Хрещатих 26. Тут у нас на телебаченні воно фінансується дуже і дуже бідно. Я думаю, що економія від того, що будуть розганяти всіх, ламати всі ці от теле- і радіокампанії, буде значно меншою від того, що треба буде витратити державі на все це. Тобто на забезпечення людей, які залишаться без роботи, на те, щоб, ну, тут же ці будинки, це головне. Уявляєте собі, високий замок у Львові, земля там, державна облтелерадіокомпанія, хтось візьме собі у власність. То які там ресторани можна, які там розвернути готелі або торгові комплекси. Те ж саме в центрі Дніпропетровська, це ж саме в центрі Києва, будь ласка. А це історична споруда, не лише в тому сенсі, що історична споруда, а вона є альма-матер українського радіо і телебачення. Збудована спеціально для цього. Тут і музей є. Тут народжуються ті телевізійні і радіозірки, які працюють на всіх радіостанціях, на всіх каналах. Тут є змога задешево, як то кажуть, давати якийсь контент людям, які живуть в регіонах, людям, яких цікавлять ті новини і ті, в принципі, персоналі, які поруч з ними живуть. Цього не стане. Так що я думаю, що державі не слід йти на цю авантюру, так її назвемо, а створювати суспільне телебачення дуже серйозно. І от на тих засадах, на яких воно має і завжди працює в інших країнах. Так що тут дуже багато питань, на які, на жаль, знов-таки ми ні обговорення громадського не було, нічого не було. Були тільки зібрання з регіональних компаній на національному телебаченні, на першому національному, збиралися робочі групи, так би мовити, одобрямс, чого і як. Поки що ніхто не знає і не можуть нам пояснити, що це буде, як воно буде. Так, також ми володіємо інформацією, що балансова вартість усієї інфраструктури національної радіокомпанії визначена як 209 мільйонів гривень. Але ми чудово розуміємо, що який унікальний фонд ми маємо, записи, куди це все дінеться. Адже це створювалося не десятками років. Я думаю, що, по-перше, люди, які цим займаються, м'яко кажучи, їм начхати на історію, в принципі, України, нашої країни. І це перше. Будемо говорити про ідеологію того, що буде. І те, що дійсно ці фонди, дуже спритні люди, зможуть продати за кордон, тому що за кордоном дуже цікавляться тим, ну, спадщина величезна, дійсно, отут, на Хрещатику 26. А трошки більше 2 мільйонів гривень – це смішно. Це, чесно кажучи, знов-таки, про що це говорить? Про корупційність схеми створення, і ще раз кажу, суспільного телебачення і радіо. А його треба створити дійсно усім суспільством на основі того, що пропонують реально практики телебачення і радіомовлення. Є виходи з ситуації, які не будуть лягати тягарем, великим фінансовим тягарем на плечі держави. А те, що пропонується, воно таки підірве не лише державність нашої. Ну, як це можна без державних засобів масової інформації, без того, що в руках держави, президента, скажімо, Верховної Ради, Кабінету міністрів, має бути все ж таки засіб сповіщення. Ну і крім того, контент. Поки що ми ж бідне громадське телебачення не може собі дозволити хороших таких трансляцій, все-таки техніка. Їм треба допомогти. І от, будь ласка, модель вже є. Але допомагати ніхто не хоче, тому що є дуже, дуже грошовитий проєкт.
Ви правильно сказали стосовно корупції, тому що всі відеозаписи, які створювалися роками, вони будуть продаватися за кордон. І, зокрема, аудіофонд містить біля 200 тисяч годин, а це коштує мільярди доларів. І ми чудово розуміємо, що люди цього не побачать. І взагалі, як можна говорити про якусь цілісність країни, якщо ми віддаємо своє, яке створювали так багато? Ну, от це теж буде, мабуть, що, я скажу, валютою в тому, щоб підняти кого? Публічне акціонерне товариство? Державне начебто. Але знов-таки, хто з вас, шановні телеглядачі, будучи акціонером в різних варіантах, у нас же 25 років ми весь час, мав хоч копійку зиску від того, що він акціонер? А роздержавлення – це дуже-дуже небезпечна річ. Ми маємо вже біду з тим, що ми роздержавили, тобто продали стратегічно важливі об'єкти, тобто енерго, обленерго, що ми маємо зараз? Вони, прибідняючись, зараз відключають віяльну електроенергію. І держава не може вплинути на це. Ми продали, не ми з вами, звичайно, продано Укртелеком. І вороги, користуючись засобами зв'язку, на початку військових дій, іде війна, ніяке АТО. Так от, на початку цієї війни вже розшифровували і били по наших позиціях завдяки тому, що володарі Укртелекому. Це не держава, яка може впливати на це. Багато таких і енергетичні ресурси, і все це у приватних руках – це дуже і дуже небезпечно. А це зараз шлях от, створення такого суспільного до приватизації, роздержавлення. І, ви знаєте, не з цього слід починати реформи. Реформи і чекають від нас там, на Заході, вже пані Меркель сказала, і в Сполучених Штатах чекають вони, наші друзі, реформ в економіці, у сфері оподаткування, а податки, 30% податків, які ляжуть на плечі, звичайно, наші пересічних громадян України. Адже олігархи, люди грошовиті, всі ті, хто є чиновничою братією, вже давно написали ці декларації, вже їх мільйони розкладені в тих деклараціях. І з них, як то кажуть, як з гуса і водичка, а ми з вами матимемо кожного року 30% отієї, ну, скажімо, мізерної зарплатні відкладати, віддавати державі. І буде так, як на тому пресі, який вичавлює з насіння масла, олію. Ну, от, оце щось схоже, так образно кажучи, на те, що буде. Тут мають бути реформи, ну і перш за все, в оборонній сфері, в тому, щоб реформувати нашу армію, яка тільки-тільки народжується, в тому, щоб, ну, ми нарешті вже перестали чути про те, що наші хлопці сплять на голій землі, їдять будь-що, не знають, не мають конкретних наказів, і ми знов-таки даємо змогу формуватися новим загонам, переформуватися бойовим порядком наших супротивників, вважаючи, що це все ж таки, щоб не дратувати пана Путіна, що це не війна. Це не у нас антитерористична операція, в яку Росія вкладає, ох, скільки грошей. Так що на часі чи не на часі перше питання, така реформа засобів масової інформації. Ну і друге – це, а хоч на одне питання, яке ми задаємо, спробувати одержати відповідь. Так, звичайно. Раз ми вже почали говорити про податки, пан Яценюк сказав, що в цьому році в зв'язку з війною в країні, складною ситуацією, податки підвищилися на 5%. Але обов'язково буде розглянуто питання на початку року, що система податків знову зміниться. І ми розуміємо чудово, що вона зміниться не на нашу користь. Але якщо українське телебачення закриють і радіо, як люди будуть сплачувати податки, коли вони не зможуть навіть компенсацію отримати? Ну от, будь ласка, податки, знов-таки, держава буде наступати на ті ж граблі, як і раніше, тому що треба, ну, не чіпайте, як то кажуть, і не чіпали, і пан Ющенко це завів, коли міг все зробити, коли був цей Сєвєродонецький путч, все, і ми б жили вже в іншій державі, так нічого не було зроблено, тому що ворон ворону глаз не виклює. Тобто всі були прощені, навіть нагороджені, і з них
ніякого зиску держава не мала. Зате, знов-таки, на громадян цей тиск почався. Нас почали дурити падінням долара, там пан Ющенко з нашим Нацбанком це зробив. Зараз на ті ж граблі наступаємо, і знов-таки ці граблі б'ють. Наступив, скажімо, чиновник, високопосадовець, зіскочив, а граблі вдарили по людях. Ну, так воно і буде. Тут, на жаль, ми не хочеться ніяких збурень, не хочеться, хочеться, щоб дійсно була єдність і в коаліції, і ми ж в стані війни знаходимось. Але нащо ж збуджувати людей, давати привід для того, щоб люди виходили, от як у нас вже пишуть, це конкретно пропонують люди з місць. Наші колеги з Дніпропетровська, зі Львова, з Одеси, з Миколаєва, Херсона пропонують виходити до адміністрації президента, вимагати змін у тому, що називається розпорядженням Кабміну, чи вже закон не вступило, воно вже опубліковано, це нещастя для державних ЗМІ, то вимагати скасування цього. Для чого це? Давайте подумаємо. І все ж таки хтось конкретно має відповідати за цю сферу. У нас відповідальних немає. Чому? У нас АТО, тому що ніхто не бере на себе відповідальність. Якщо війна, головнокомандуючий, якщо військові дії, якщо військовий стан, то конкретні люди відповідають за конкретні ділянки. А так АТО. В АТО беруть участь підрозділи Міністерства внутрішніх справ, тобто Нацгвардія, МВС і СБУ. Армія так начебто тут збоку. Тому і армійські підрозділи постачаються так. І Нацгвардія більш-менш, а добровольчі батальйони взагалі ніяк. Лише волонтери. Якби не волонтери, все було б значно гірше. Ну і от у нас і виходить, що на часі дуже багато серйозних кроків і реформ. А для окозамилювання робиться лише одна. Більше ми так не бачимо. Про які реформи ми можемо говорити, якщо наші міжнародні інвестори готові вкладати інвестиції, але вони мають побачити, що законопроекти втілюються в життя, реформи проводяться, і це йде на користь країни. Але коли ми показуємо таке, що ми забираємо національне телебачення, ми показуємо зовсім іншу свою сторону, хто буде надавати нам гроші? Ну, ви знаєте, дійсно, от у мене мої колеги так по екстремальних різних видах, люди з Великобританії, австралійці, новозеландці мені не раз казали, от зараз, переписуючись, знаю, що їх дуже дивує така система знищення державної. У них держава – це, перш за все, от Британію візьмемо. Чим вона хороша і країна стабільна? Тим, що є здоровий консерватизм. І держава на першому місці. Все, що стосується держави, її величі, її людей – людина теж на першому місці. Це дуже важливо. А тут деякі керівники вже в своїх промовах щодо суспільного телебачення кажуть, так, розігнати їх всіх. Та що розігнати? Там проти цього тільки керівники? Ні, не керівники, шановні, не керівники компанії, не керівники, а прості трудівники. Ви топчетесь по тисячах доль, ви викидаєте людей на вулицю, ви руйнуєте чітко вибудовано. І як би там не було, не дуже фінансовано, не так уже щедро технічно оснащено. Ми зарплатню одержуємо тут значно нижчу, ніж в багатьох сферах життя. Але тут працюють не лише ентузіасти, а і висококваліфіковані фахівці. І все ж таки надають інформацію. А ще хочу запитати, який контент буде у суспільного телебачення, коли ми ще на першому національному не бачимо таких яскравих змін чи чогось цікавого дійсно. Адже інформацію, якою козиряє Росія, вона перемежає все ж таки програмами цікавими для глядача. І тому люди після цікавої програми дивляться інформаційно. А контент розмовного телебачення – це дуже-дуже бідно. Так що давайте говорити про не про одне, два, три запитання, а дуже багато запитань виникає у зв'язку з цим проєктом. Так підписано, так це вже в законну силу має вступити. Але якими силами і як це буде робитися, і наскільки це корисно для держави, оце треба зважити і ще раз, поки не пізно.
і стати на нормальні рейки. Створення, і ще раз підкреслюю, потрібного суспільного телебачення і радіо, але не такою ціною. Справді, ви правильно сказали, що ж буде пропагувати таке суспільне телебачення, якщо наразі ще нічого не створено. Мабуть, буде пропагувати якусь одну партію чи уряд, але не українські наші цінності, не традиційні культуру. Акціонери свої буде пропагувати, тобто державу, але вже замість держави там будуть не лише наглядова рада, а там будуть діяти тих, хто фінансуватиме. Фінансуватиме за рахунок продажу того, що було у держави. Ну, ви знаєте, вірно сказала пані наша, новий міністр фінансів, що це іграшка, на яку держава просто не має грошей. Держава, яка знаходиться в стані війни, будемо відвертими. Так що давайте подумаємо і ще раз кажу, що дивлюся з подивом, як хлопці, дівчата з громадського просять допомогти розвитку і допомогти, тому що вони дійсно і ефірний час скорочують, і у них техніка не дозволяє багато чого робити. Але модель же створили, чому ж не допомогти їм? Чому ж не забрати те, що вкрали у нас і втекли ворюги, не повернути і за рахунок цього працювати? А не за рахунок того, що знедолювати тисячі людей, державу лишати без державного мовлення. Ну, от Юля вірно сказала, те, що тут в національній, скажімо, тільки радіокомпанії візьмемо, це мільярди. Важко переоцінити те, що тут є. А воно, що, ви думаєте, це буде використано на користь нам з вами, українському народу? Ні, це вдало можна продати. І це розуміють ті, хто це, от, цей проєкт штовхає. Ну, це взагалі дуже жахливо. І коли вже почали говорити про оглядову організацію, так, раду, ну, рада наглядова, має бути якісь певні положення, про які мають знати суспільство, про яке має знати. Якщо суспільне телебачення, то суспільство має... Все прозоро має бути, все прозоро. Це було б прекрасно, якби суспільство хоча б до проєкт цей побачило, до підписання в Кабінеті міністрів, побачило цей проєкт і мало змогу обговорити. Можливо, дуже багато корисних порад прийшло б. Але невеликі групи людей, я ще раз підкреслюю, ніхто не запитує справжніх професіоналів, а невеликі групи людей, які вважають себе такими, і яких теж дурять, їх виставляють, от, вони пробивають цю тему, а за ними сірих кардиналів у нас предостатньо. І за ними робиться та справа, про яку я кажу. Тут корупція у нас не знищена, це ще одна проблема. І антикорупційне бюро, закон, про який теж вже знівелював майже повністю його роль. Що казати? І Верховна Рада, яка у нас, ви знаєте, прийшли люди, ми сподівалися, що все ж таки свіжі сили, прорив цей буде. Але я дивлюсь, багато хто з таких активних... Всі ті самі прийшли. Ну, от вони становляться. Ті ж ми, автопарк, прикид дуже серйозний. І тихенько вже голосують за якісь невірні, можливо, дії. І лише невеличкий такий прошарок – це бойові офіцери, ті, хто прийшли з фронту. І ще молодь така незаангажована. Цього замало. І... Те, що працює наша Рада не щодня, війна. І тут беріть роки Великої Вітчизняної, так би мовити, ми зараз будемо називати по-різному її, але 41-45 рік ніхто не знав вихідних і ніхто не знав нормованого дня. І промисловість працювала напружено, і як би там не було, не лише товариш Сталін, а головне – це весь народ. І мобілізувати на це – могли тільки ось такі дії, щоденна праця. Ну, а коли її немає, коли немає, скажімо, часу зібратися, обговорити якісь закони, і щодня, майже без вихідних можна працювати, але коли перерва, це вже насторожує. І народ, я думаю, зараз не може дати якийсь, ну, такий проміжок часу, щоб сказати, ну, нехай працюють. Так, працюйте. Але зважуйте на те, що є помилки, їх треба виправляти.
Але молодь і нові партії, які не пройшли до Верховної Ради, ми можемо сподіватися на те, що молодь, яка проявляє ініціативу, будуть створюватися громадські організації, які все ж таки будуть пропонувати законопроекти. Будуть вони ухвалюватися, не будуть вони ухвалюватися, це вже, звичайно, залежить від Кабміну, але все ж таки у нас дуже велика надія та сподівання на громадські організації, які будуть створюватися. От вірно, каже Юля, всі надії на громадськість. У нас вже є суспільство, громадянське суспільство. І ми живемо в дуже такий цікавий час, коли хтось опускає руки, хтось уже їде з України. Можливо, це раціонально, але повірте мені, найцікавіше у нас з вами попереду, як би там не було, яких би загроз собою не являли оці маневри Кремля. А тут передбачити все дуже і дуже важко і неможливо. І в Європі зараз тенденція, багато європейців, зараз європейців, навіть українців вже мільйон, з'явилося новий мільйон в Росії перебіжчиків. Українці виїжджають за кордон, але європейці шукають нерухомість на інших континентах, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії, в Малайзії, де тільки можна, розуміючи, що передбачити дії Кремля неможливо. Але якщо молодь, якщо громадянське суспільство піднімається в єдиному, так би мовити, напрямку і робить зміни в державі, докорінні зміни, то можна не сумніватися, що у нас, у України, саме України, хороше майбутнє. Важке. Дуже важке, але хороше. Дуже таке цікаве питання. Прем'єр-міністр пан Яценюк сказав, що в 2017 році, якщо нам дадуть інвестиції, Україна почне процвітати, але ж це смішно. Він пояснив, що в 2015 році ми стабілізуємося, в 2016 у нас різко почне підніматися економіка. Ще раз кажу, що ми весь час простягнуто рукою, ми просимо у Міжнародного валютного фонду. Просити весь час, це, ви знаєте, трошки принизливо. У нас є резерв, є те, про що кажуть і громадські організації. Давайте відберемо. Україна ж поки що не робила кроків навіть для того, щоб відібрати отих ворюг, які втекли мільярди. І тут вирішити питання бюджету навіть на наступний рік можна не так, що чекаємо знов-таки, давайте нам 10 мільярдів, 17 нам потрібно, треба ж потім віддавати. А те, що нам належить, заберіть, робіть хоча б кроки для того, щоб відібрати це. І ще раз кажу, там понад 130 мільярдів у нас вкрали, законним шляхом можна десь 50 повернути. Це підраховано вже фахівцями, можна ж якось обійтися і можна вирівняти ситуацію вже в 2015 році, не зважаючи на війну. А війна у нас триватиме, куди діватися від цього. Так що можна такі заяви робити і сподіватися на це, але нам ніхто не допоможе. Давайте знати треба, що ми знаходимося між двома вогнями. І Америка хоче за рахунок того, що у нас в Україні ця буча іде і війна, Росію прибити трошки і зруйнувати там цей лад путінський. І Європі також не потрібна дуже сильна Україна. Так що ми маємо самі це вирішувати. Якщо робить Україна кроки щодо того, щоб відібрати те, що їй належить, то тільки поважати її будуть більше. І наостанок, скажіть, що ми маємо зробити, що мають працівники українського телебачення зробити, щоб відстояти свої права? Я, в принципі, не хотілося б, але дуже багато людей, я гадаю, вийде, якщо це буде продовжуватись, вийде до адміністрації президента. І не хочеться створювати ж картинку для засобів масової інформації Росії, але вже люди зрозуміли, що порятунку їм немає, і врятувати державні засоби масової інформації можуть тільки справжні державники. А це вони, це прості трудівники, і вони хочуть виходити. Будемо сподіватися, що все ж таки все вирішиться розумно. На здоровий глузд, тільки на здоровий глузд урядовцям можна сподіватися. Все буде добре. Я дякую, Валентин Васильович. Залишайтеся з нами, повернемося буквально через хвилину.